друзі, це абзац. На лінії оборони або які пастки готують українські прикордонники бойовикам. І голодування по-російському. Чому сусіди стали м'ясними контрабандистами? Розпочинаємо. Сьогодні у програмі «У перечутті невідомого» у Маріуполі тривожне затишшя та окопні настрої. Дуже хитрі ліки, що ховається за брендом «Соціальна аптека». Розслідування абзацу «Come on, everybody!» Яким контрабандним шляхом російські зірки дістають заборонені іноземні делікатеси? Зараз я буду це робити нелегально. За інформацією Ради національної безпеки і оборони, бойовики взяли під контроль територію між Новоазовськом і Старобешевим, а навколо Маріуполя діють численні диверсійні групи. Втім, українські силовики дають їм раду. Нещодавно там ще лунали постріли, а сьогодні діє особливий режим. Які окопні настрої панують у місті, знає наш сміливий Олексій Іщенко, абзац у Маріуполі. Позади меня, это вон там, находится первый или крайний мариупольский блокпост. Там сосредоточены силы наших военных, которые пристально стоят вот за этой территорией, которая, слава богу, пока что никому не подконтрольна. Здесь установлены бетонные противотанковые ежи, по полю маленькие противотанковые ежи, также солдаты упорно минируют территорию. Сегодняшняя ночь прошла относительно спокойно. Ключевое слово – относительно. Сьогодні спокійно, єдине була попытка прохода диверсійної групи через посадку. І смисл такой, що вони йдуть в спеціальних костюмах, які тепловізор дуже плохо бачить. Прибор нічного бачення їх не бачить. Тепловізором ми їх засекли, дали очередь, ну і вони убежали. Днями ранее восточные районы Маріуполя террористы обстреляли из градов. Поля своими воронками напоминают швейцарский сыр. Реактивные снаряды падали не только на головы нашим солдатам. Еще они попали в дома и предприятия. В реанимации 5-й Мариупольской больницы сейчас находится двое раненых. Больной у нас находится в реанимационном отделении. Там имеется огнестрельное ранение, оскольчатое ранение грудного отдела позвоночника. И торакальная травма. Он прооперирован, сейчас находится в реанимационном отделении. Состояние его тяжелое, потому что там сейчас проблемы с легкими. Как только возникла угроза штурма города, врачи 5-й городской больницы за считанные часы подготовили бункеры. Здесь можно будет разместить около 60 больных. Мы расположили матрасы прямо на полу, тут без кровати, без ничего. Почему? Потому что мы посоветовались с нашими коллегами в Донецке, которые пережили, к сожалению, все эти взрывы, бомбежки. И они уже на своем опыте нам рассказали, что намного проще больных эвакуировать в подвальное помещение и располагать прямо на матрасах на полу. Врачи готовы работать в любых условиях. Главврач в первую очередь. Все работают. Лично у меня дрожи в коленках нет. Но не стоит нагнетать. В жизни города мало что изменилось. Оживленное движение машин, полные прилавки магазинов и мчащиеся в суматохе дней горожане. В общем, все спокойно. В один голос со мной говорит советник губернатора Константин Батовский. Да, в городе все спокойно. Собственно, лучшей иллюстрацией является центральная площадь, где кипит жизнь, гуляют дети, а ходят люди, улыбающиеся и кормят голубей. Для того, чтобы будни горожан оставались такими же безмятежными, в Мариуполе ввели ограничения на передвижение в ночное время. Своего рода комендантский час. Распространяется он только на прилегающие районы Мариуполя с целью не допустить проникновения корректировщиков огня. Но, повторюсь, не нужно нагнетать. Вот сегодня самое страшное место в Мариуполе – это дома у компьютера, потому что там тиражируется паника, тиражируются слухи. У города уже появляется иммунитет к этому, появляется благодаря тому, что здесь работает горячая линия при штабе обороны. И мы приучаем людей звонить и говорить, давать информацию с паролем «Я вижу». Вот. А все, что я слышу, там кто-то сказал, прочитали в Твиттере, все это не годится. А если попаниковать охота, сходите на море. Тут удивительный воздух. Все дурные мысли уничтожает в одночасье. А
Дві години тому бойовики заходилися облаштовувати блокпости неподалік селища Стрілкове Херсонської області. Там вже перебувають близько 15 тисяч російських військових. А в Херсоні будують лінію оборони і риють окопи. Які смертельні сюрпризи українські прикордонники готують для терористів, розповідає наш допитливий Максим Музол. Абзац на Херсонщині! За цим озером вже Крим. Звідти за нами спостерігають російські військові. А це вже материкова Україна. І наші прикордонники готові дати відсіч раптом що. Стежать за нами не лише за допомогою гарної оптики, а й безпілотниками. І люди в формі, і місцеві мешканці щодня бачать у небі чужі літальні апарати. І хоч зараз тут спокійно, дякувати Богові, Херсон готується оборонятися. Є позиції, є місця, де прикордонні наряди знаходяться в безпосередній близькості напроти позиції з боку Криму, де розташовуються війська Російської Федерації. Уявляю, як їм тут некомфортно, тож хочу з'ясувати, що саме роблять херсонці, щоб почуватися в безпеці. Мене привезли на першу лінію оборони, а загалом їх три. Тут ціла система окопів та протитанкових ровів. Йду одним з таких лабіринтів тут, і заблукати неважко. Ось ця система окопів, що на самісінькому кордоні із Кримом довжиною близько 150 метрів. Як думаєте, чим її копали? Ні, не лопатами. Допомагав екскаватор. А зараз усе це укриття під охороною військових. На варті вони стоять цілодобово, не знімаючи броніків та не випускаючи з рук автоматів. Окрім лабіринтів, в укритті є бліндаж, в якому хлопці можуть сховатися від раптового граду. Ось такому невеликому бліндажі буде жити 10 прикордонників. Місця, звичайно, небагато, але умови обіцяють створити усі. Ось тут буде ліжко, ось тут пічка, а через ось такі труби буде надходити свіже повітря. Цей окоп – лише один з 10, які закінчують облаштовувати на кордоні Херсонської області і Криму. Адміністративному кордоні, як вперто наголошують прикордонники. В разі раптового нападу особовий склад не буде розкритим в чистому полі. Особового складу є первинне місце захисту та ряд окопів, звідки можна пересуватись, уникаючи осколків, та вести оборону. Далі переїжджаємо на більш масштабний об'єкт – протитанковий рів, розрахований на важку техніку. Ось цей протитанковий рів простягається на 3,5 кілометри. Доволі широкий, ну а висота, от, бачите, вища, ніж мій зріст. Безпосередньо з учасних підготовки через цей рів наявна військова техніка не пройде. Не встиг я вибратись з рову, як вже зачепився за якусь проволоку. І, як з'ясувалось, дуже непросту. Якщо ви зайдете в неї, вже з неї не вийдете. Тобто ноги заплутуються, так? Да? Да. І чим більше ви будете рухатися, тим більше воно буде заплутуватися. Це називається малопомітна перешкода. У траві такий дротик і справді майже не розгледіти. І розкидали його на полі недаремно. А ця табличка, здається, тут написано було мінне міни, так? Так, так, так. Тут іде мінне загородження повністю. Тобто тут все заміновано? Так, так, да, полоса замінована. Мені аж моторошно. Тепер залишилось тільки виплутатися. Ще 500 метрів і новий рів вже за пунктом пропуску на кордоні. Цей тільки будується. Ось такі екскаватори риють протитанкові рви у 1,5-кілометровій буферній зоні між материковою Україною та Кримом. І все це лише перша лінія оборони. За 3 кілометри звідси стоять військові, а ще далі важка техніка. Там безпосередньо розташовані війська, танкові підрозділи, мотострілкові, техніка тяжка і так далі. Крім того, є протиповітряна оборона. Вірю на слово, через військову таємницю розкривати свої позиції було б дурістю. Але йдемо далі. Кілометрів 10 від кордону і ще одна лінія оборони – саморобна. Її будують не військові, а місцеві мешканці. На них я натрапив у полі за роботою. Світ такий тісний. Виявилось, один з них – Валентин, мій давній знайомець із Майдану. Тоді взимку він вмовляв беркутівців перейти на бік народу. Тоді був Янукович у нас общий ворог, а тепер зараз Путін ворог. Валентин приїхав із сусіднього району, щоб допомогти друзям. В 4 вони готують позиції для можливого бою. Сам окоп, він складається, що вирита, ви бачите, траншея. Ми засипаємо землю в мішки, робимо вогневі точки. А ви самі готові взяти в руки зброю? Легко. Так ми даємо.
Аби зробити нормальну лінію захисту, таких мішечків треба ще тисячі, кажуть активісти. Чи вам допомога потрібна? Звісно, потрібно. Так. Нам допомога як? Жива людська сила. Нам ну так, давайте, у мене є руки, ноги, давайте я вам допоможу. Це мешка рік. Нагору, так? Отак ми будуємо. Мішок за мішком. Мішок за мішком, да. Допомагаю залюбки. У кого є вільні руки, приєднуйтесь. Чи готовий оборонятися Херсон? Об'єктивно оцінити складно. Зі зрозумілих причин показали мені не все. Але я переконався, підготовка до можливого найгіршого сценарію йде повним ходом. Лопату до рук сьогодні взяла і наша Катя Морозова. Харківська область теж зміцнює оборону. Боже, які ж вони молодці. Щоб прийти, рови, дорослі, відпрошуються навіть з роботи, а діти зі школи. Їм навіть російський трактор допомагає. Давайте подивимось. Харьковчане устали ждать милости от властей и взяли оборону области в свои руки. Сегодня сюда, на границу с Россией, выехали около 300 человек. Люди с самого утра роют траншеи. Ну, люди отпрашиваются с работы, лишь бы помочь государству хоть чем-то. Занимаемся правильным делом. Кто с работы отпросился, а кто школу прогулял? 8-летняя Дианка трудится наравне со взрослыми. Ну, вообще, это тяжелая работа. Мама мне сразу сказала, что это будет с утра до вечера. За Украину, за наших ребят. За наших ребят. Вот так, понятно? Впервые. Впервые? Да. А по огороду никогда родителям не помогала? А они мне лопату не давали. Не давали раньше лопату. Тут хоть люди нашлись нормальные, лопату ребенку дали, да? Ну, шуточки шуточками, а работают все и правда наравне. Вот тут девушки работают. Да, сегодня с первый раз легко, а через время будет... Будет крепатура. Да, мы знаем. Мы когда спортом занимаемся, знаем. Так я говорю, поэтому через сутки надо опять приехать сюда. Конечно. То есть вот сегодня четверг, пятница, в субботу надо будет опять приехать. Но только что было уже в два раза больше харьковчан. Так, ну хватит мне здесь с микрофончиком прохлаждаться, а то неудобно. Все копают, а я что же? Конечно, совсем не по событию я оделась сегодня. Туфли на каблуках. Но сегодня, так сказать, это только проба. Помочь в полную силу я еще успею, потому что планы у патриотически настроенных харьковчан – ого-го! Если мы сейчас будем все дружно спать, то мы просто проснемся потом в России. Это пункт пропуска Плетеневка. Там уже Белгородская область России. Не знаю, как их пограничники, а наши, местные, украинские, очень рады помощи. Инициатива. Свідомих громадян Харківщини. Попередньо ми з ними зустрічались, приїжджали в цей пункт пропуска, виїжджали на кордон, там ви можете побачити, що зараз працює екскаватор, це також активісти. А копати ці товариші збираються всю область. Не знаю, наскільки таке взагалі реально, але їх настрій лично мене воодушевляє. Нам не безразлична судьба Харкова, і більше того, мы не хотим, чтобы у нас был Мариуполь, тем более ЛНР, ДНР. Вот как-то вот так вот. Техника, экскаватор работает, лопаты. Кто это все обеспечивает? Смотрите, лопаты мы купили. Трактор это вообще российский трактор. Мы к нему подошли, дали полтинник, сказали, можешь там ковшом пару раз и там пару раз ковшом. Могу. То есть мы без трактора приехали, в общем-то. Мы его нашли здесь на границе? Да, мы его здесь нашли на границе. Просто отличная история, я считаю. Только не факт, что правдивая. Тракторист Петя говорит, это люди шутят так. Нами на Украине неплохо. Мы патриоты. Мы поддерживаем свою Украину и свой народ. И делаем, что можем, что посильно для нас. И будем стоять до конца. Разом и до кінця. Що ми, браття, козацького роду? Слава Україні! Героям слава! Аню, як ти вважаєш, що потрібно для щастя? Зараз усім нам для щастя потрібен мир. Ну і, звісно, здоров'я. Ні, це зрозуміло. Я мала на увазі інше. Село, щастя. От те, що неподалік Києва. Знаєш, що там людям потрібно от, для щастя найбільше? Знаєш? Здивуй. Здивую. Ось цей предмет.
так. Сама викручуюся. Ладно, глобальні клопоти місцевих поїхала наша оптимістична Катя Сенченко. Абзац на Київщині. Знаете ли вы, как в течение 15 минут сделать из села счастливое село очень глубоко озадаченное? Толк в этом деле знают сотрудники водоканала, только они способны заставить человека в полной мере осознать свою канализационную зависимость. Мы не знаем, что делать. Мы не знаем. Мы все. Сидим и мы не знаем, что нам делать. Мы беззащитные люди. Я не знаю, как дальше жить. Как перекриют. Не, Ольге Михайловне не верьте. Она еще, можно сказать, в своеобразном шоколаде. У нее есть ведра и домашняя скотина. С этих пор в счастливом это козырь в руках. Спасибо. Я выгодное положение найду. Я не переживаю. Але ж не я одна. Все, лунку поставили. Эта пломба – кость в горле 3500 человек. Теперь продукты жизнедеятельности в их унитазах не будут уноситься в неведомые дали канализации. Ароматы и содержимое начнет скапливаться в системе постепенно. До 5-го этажа, например, плохие вести дойдут где-то за сутки-двое. Ну, он пока есть, а потом может не быть. Члены семьи Козырь козырей в виде заготовленных ведер и скотины не имеют. Как теперь ходить по нужде, знает, похоже, только 2-летняя Катя. А вот взрослые уже рассматривают самые хулиганские варианты. Значит, нужно бить на улицу. Бить на улицу, значит, осваивать окрестные кусты. Ну, это ж сколько времени? Ну, день поосваивал, два поосваивал. За что ж с людьми так жестоко-то? Все очень просто. Долги. За них мафиози топят в озерах, а водоканал, ну, вы сами поняли в чем. Существует задолженность в размере 227 тысяч. Оказывается, по счетам водоканалу не платили целых полгода. Но неужели жители счастливого настолько бесстрашны и так слепо верили в свое бескорыстное канализационное счастье? Не все так просто. 98% жителей, что Киева, что Киевской области, обычно платят за услуги. Но у нас нет договоров с жителями. У нас есть договор с обслуживающей организацией, с управляющей организацией. Так вот, жители платят управляющей организации. А управляющая организация по каким-то странным причинам не перечисляет за наши услуги деньги. И действительно, казалось, что моя знакомая из семьи Козырь вовсе не должница. Я получу регулярно ежемесячно. С ума сойти. А что же вы теперь будете делать? Как же так? Ну, брать вилы, как советуют некоторые политики, идти разбираться с вилами. Но сначала я решила разобраться без вил, мирно. Мне удалось поймать за хвост руководителя счастливого ЖЭКа. На вопрос, что за ё-моё, он ответил туманно. Ситуация сегодня дуже складна. Вона включає в себе великий комплекс таких пунктів, які не дають нам можливість дисципліновано сплачувати наші борги. Потом взял себя в руки и обвинил в отключении всех сразу. И неадекватные тарифы, и всех же должников, и нетерпимость водоканала. Сказал, правда, что деньги где-то найдет. А вот когда людям вернут блага цивилизации, ответить не смог. Не, так дело не пойдет. Подключаю недовольный народ. Перед вами сейчас добропорядочный человек, который полностью заплатил все. Да. У нее долгов перед вами нет. Однако сегодня у нее отключили полностью канализацию. Вы какие-то сроки можете вот этому человеку назвать? Потому что уже человек думает, где ведра покупать. Да, потому что мне это очень, ну, печет. У меня двое маленьких детей в доме. Сроки вам никакие не могу сказать. Я ж не руководитель Киев-водоканала. Я не руководитель Киев-водоканала. Ну вот вы говорите, мы найдем какие-то деньги где-то, да? Какие-то деньги где-то. И да, тогда заплатим. Вот когда эти какие-то где-то деньги... Планируется на следующей неделе выйти из этого положения. Ну, посмотрим. Контакты жителей я записала, обязательно проверю. А пока люди запасаются терпением, горшками, ведрами и с надеждой ждут, когда же в их дома вернется простое человеческое счастье. Ну, а чим сьогодні ще здивували Україну і світ, дивіться. 7 ранку у Польщі. Оператори газопроводу марно крутять крани. Росія скоротила постачання газу наполовину, а Словаччині – на 10%. Найімовірніше для того, щоб зупинити реверс палива в Україну. Польща уже це зробила, щоправда, пообіцяла за декілька днів відновити після того, як закачає газ із Німеччини та Чехії. Москва тим часом свої злі наміри заперечує, нарікає на технічні негаразди. Нагадаю, крім Польщі, Україна одержує газ зі Словаччини і набагато більше. 10 ранку. Росія, Ростовська область.
Водії вантажівок так званого другого гуманітарного конвою ходять довкола машин. КАМАЗи стоять тут вже довше тижня. Москва заявляє, готова відрядити їх в Україну, хоч зараз, от тільки згоди Києва немає. У Міжнародному Червоному Хресті пояснюють, супровід вантажу досі не узгодили ані з Росією, ані з Україною. В РНБО від переговорів із Москвою щодо конвою відхрещуються. Нагадаю, перші 300 російських вантажівок вирушили на Донбас наприкінці серпня без дозволу Києва та супроводу Червоного Хреста. Що було у тих КАМАЗах, невідомо й досі, однак невдовзі після цього на сході України розпочався наступ російських військ. Перша дня Київ. Офіцери Служби безпеки України викладають в інтернет новий аудіозапис розмови між двома терористами. Вони говорять про обстріл бойовиками Авдіївки в Донецькій області. Це не лише вбивство мирних громадян, а й очевидне порушення режиму припинення вогню. Послухайте і ви. Смотрите, зараз наші, ми будемо говорити так. Зробили в сторону Авдіївки, попали в першу школу. 25-я колонна, ЖД вокзал. Только положили гражданское население. Какой, минометный обстрел? Да. 15-те. Харків. Фахівці заводу імені Малишева відвантажують вітчизняні танки для Нацгвардії. Це модернізовані Т-64. Уже невдовзі їх отримають бойові підрозділи на Донбасі. Техніку замовило командування Нацгвардії наприкінці серпня. Гроші дав уряд. Танки, передані військовим, виготовляли на експорт. Проте на заводі вирішили, нашим бійцям вони потрібніші. 17-та. Київ. Активістка руху «Фемен» знімає сукню біля Києво-Печерської лаври. Зараз тут розпочнеться флешмоб. Такий самий, як Ice Bucket Challenge, тільки з червоною водою. Вона символізує українську кров, пояснюють у «Фемен». Естафету дівчата прийняли від Володимира Путіна. Акцію, очевидно, задумували як провокацію. Однак, на диво, «Фемен» ніхто не заважав. Обійшлося навіть без міліції. Дивовижно. Ну що ж, друзі, українці перейшли у режим економії. Здорожчало абсолютно все – комунальні послуги, одяг, харчі, бензин. Саме тому ми приділяємо цій темі таку увагу. Так, ми ще вчора поговорили про те, хто на чому економить. Я вкотре повторюю, що я народилася, щоб поїсти, тому мені доводиться економити на їжі. Так, але якщо з машини можна пересісти на велосипед, то що робити з ліками? Ціни на останній рік зросли на 60%. На здоров'ї не заощаджують, але чи правда, що в соціальних аптеках препарати дешевші? Абзац провів свій експеримент. І, власне, що це? Соціальна аптека. Нинче, якщо в аптеці скупиться по повній, то можна і без штанів остатися. Поэтому приходится экономить и помогать на этом призваны так называемые социальные аптеки. Это не торговая марка. Так между собой аптекари и простые люди называют аптеки, которые в социальном проекте «Карточки киевлянина». Его еще 2 года назад экс-мэр Александр Попов основал. Я нашла на сайте таких аптек некий перечень отечественных лекарств, которые продаются скидкой. Вот только одна деталь – это недорогие препараты и стоят копейки. Существенно сэкономить нельзя. Но тут можно купить и дорогие препараты, якобы тоже со скидкой. Вот только с какой узнаете на кассе. Я проведу эксперимент и проверю, реально ли сэкономить на лекарствах в этой аптеке. План простой. Я куплю лекарства в нескольких аптеках и сравню чеки. Карты киевлянина у меня нет, поэтому мне поможет с покупкой знакомая. Кстати, обнаружить такую аптеку непросто. О ней говорит только скромная табличка возле кассы. Говорите, сколько? Все вместе? Да. Давайте карточку. Сравниваю цены и действительно, ух ты, скидка на каждом препарате 10-12 гривен. Сейчас мы узнаем, реальная ли это экономия, потому что я отправлюсь в соседнюю аптеку наобум и узнаю, сколько там стоят таблетки без скидки. А в какую цену? Давайте. У меня в руках 2 чека. И сумма чека из обычной несоциальной аптеки скромнее на 30 копеек, чем лекарства со скидкой. Выгоды я не вижу. Похоже на маркетинговый ход. За объяснениями я первым делом обратилась в КМДА. Там меня послали в департамент здоровья, а там уже дали человека, который все-все объяснит.
связи с тем, что все коммунальные лечебные учреждения города Киева должны на сегодняшний день 22 миллиона гривен. Это вымыло наши оборотные средства, нам приходится закупать препараты небольшими партиями. Чем меньше партия, тем, естественно, меньше дают скидку оптовые компании. Ага, это не маркетинговый ход. Просто чужие долги переложили на плечи простых киевлян и часто из самых малообеспеченных слоев. Ведь именно они основные покупатели. С киевскими аптеками мне все ясно. Наилучший способ сэкономить – это сравнивать цены на поисковых аптечных сайтах и выбирать самую низкую. Ну, а не вестись на громкие социальные статусы аптек. Интересно, а как дела обстоят в регионах? Ну а власне те, які справи з соціальними аптеками власне у регіонах України, ми покажемо вже завтра. І власне завтра ви побачите результати нашого експерименту. Дочекайтеся. А тим часом в ООН занепокоєні подіями в Україні, адже від квітня на сході загинуло понад 3 тисячі людей. А це більше ніж за 10 років афганської війни. Це дійсно ці цифри вражають. Рятувати українських солдатів вирішили діти. Що вони вигадали для військової розвідки? Знає наш Віталій Глагола. Абзац в Ужгороді. В Ужгороді діти-авіамоделісти тимчасово перепрофілювались. Замість робити спортивні літаки для змагань, вони виготовляють безпілотник для військових у зоні АТО. Одна така пташечка знімає з висоти 1000 метрів бойові позиції ворога і усю інформацію передає на землю. Ми думаємо, що це допоможе нашим бійцям, все ж таки збереже їхнє життя. Вони ж там воюють заради нашої країни, заради нашого майбутнього. Мирослав в авіамодельному гуртку вже 6 років. Власноруч склав більше 10 літаків. Цей разом із дітьми збирає на основі старого тренувального літака, що вже не раз довів свою надійність. Дальність його польоту – 3 кілометри, а важить всього 2,5 кілограми. Він буде споряджений телеметрією. Ось завдяки цьому ми можемо із землі наблюдати ситуацію, яка відходить на території противника. І вона кудись передається? Так, вона передається, зразу буде передаватися на планшет. Планшетом можна буде і керувати самим літаком, і дивитися. Не тільки камера, там є і відеопередатчик, відеоприйомник, спеціальні антени. Це цілий комплекс відеопередаючої апаратури, яка має правильно бути запрограмована. Навіть мені зрозуміло, що зі справжніми військовими безпілотниками в цьому змагатись марно. Та й збити його простіше. Але хлопці переконують, він створений для військової розвідки, тож реально може врятувати життя бодай одному солдатові. З допомогою відеокамери солдат зможе керувати ним дуже просто, як симуляторі. І це набагато легше, ніж, наприклад, ми, як спеціалісти в цьому. Ми настільки упростили керування, що солдат зможе вивчити його за пару днів. Михайло одразу береться показувати, як усе має відбуватися. Це дуже просто. Треба завести мотор, вийти в поле і просто взяти з розгону і запустити його вверх. І далі чисто по інерції він полетить вверх. При потребі Ужгородський авіамодельний клуб виготовить ще кілька таких безпілотників, а поки готуються до тестування цього. Після того, як волонтери зберуть гроші на відеоапаратуру, її потрібно встановити, відрегулювати, протестувати сам літак, і він може відправлятися в зону АТО, рятувати життя нашим військовим. Музикою проти війни у Донецьку пенсіонери врізали Deep Purple на баяні та барабанах. Пояснюють, це єдина можливість відволікти якось людей від бойових дій на Донбасі. Давайте і ми піднімемо собі настрій. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Ані, уточку, передай мені шматочок пармезанчику. Добре, ти, звичайно, бери. Ну, як тобі? Давай. Як тобі цей пармезан? Дуже смачно. А ти впевнена, що це пармезан? А чого мені не вірити?
нашому адміністраторі Саші. Просто можна подивитися і побачити. Це не пармезан, а це, навіть якщо ми можемо сказати глядачам, що це не хамон, це прошутто, італійська шинка. Але тим не менше, ми можемо насолоджуватися цими речами, правильно? А є люди, які ні, які не можуть. Так, це точно. Ой. Росіяни вимушені стулити, вибачте, пельки. Іноземні санкції вдарили по їхніх шлунках. Їм тепер не світить ані пармезан, ані хамон. Як їм бідолашним живеться без сиру і з м'ясом? Чому мені тепер так смачніше їсти пармезан? Я не знаю, навіть не розумію, чому. Не знаєш чому? Я тобі можу сказати, тому що хтось його їсти не може. Пригощайся, пригощайся. Дякую. Ох, який зараз у нас апетитний матеріал буде в ефірі. Його підготувала наша турботлива Аня Олицька. Власне, вона і дізналася, хто став ненажером-контрабандистом. Подивіться разом із нами. В Росії. Абзац у Москві! Абзац у Москві! Надо, уже покоління вимерло. Чем утішают себя артисты? Дозрі за хрен снимем. И кто больше страдает? Простой народ или олигархи? Они как жрали, они именно жрут. С августа в России запретили ввоз вкусняшек из стран ЕС и США. Теперь полюбившееся народу нерусское мясо, рыбу, фрукты, овощи и молочку везут из-за 39 земель. И цены, конечно, взлетели. Элементарные лимоны вместо 70 стоят 296 рублей. Листовой салат и брокколи вообще исчезли. А рыбозаготовщики умоляют. Создать коридор живой рыбы через Мурманск. Гуманитарный коридор живой рыбы через Мурманск. Да, вы не ослышались. Путинский гуманитарный конвой теперь необходим рыбе, которую не пускают в Россию из Норвегии. Доработать. У нас сегодня рынок подымается. У нас семга уже стоит 780 рублей в Ашане. Я был вот буквально. Вы не в заднице, мягко говоря. Подумайте своей башкой. С полок российских магазинов уже напрочь исчезли легендарные европейские сыры и король их пармезан. Нет же сейчас в супермаркетах? Нету. Ищет. Ну что теперь делать? Я сейчас в московском торговом центре возле супермаркета. Буду угощать простых людей продуктами, от которых им, возможно, придется отказаться. Станет ли это для кого-то трагедией? Я хочу вас угостить вот таким вот сыром, очень вкусным. Пармезан. Знаете, что такое пармезан? Не слышал. Берите, берите, он очень вкусный. Ты любишь пармезан? Да, люблю. Если он исчезнет, я буду страдать, да. Он более настоящий, чем наш, который там, в магазине. Это, конечно, страдание. Это, конечно, ущемление. И что делать, если его запретят? Надо спрашивать, чтобы они это обратно... Может быть, войну с Украиной лучше остановить, чтобы санкций не было никаких? Ну да, это в первую очередь надо остановить, потому что это нам не надо никому. Ну ладно, простой народ, ему не привыкать хлебать щелаптем. 70 лет без пармезана жили, а сейчас решили вдруг, что-то мы без него не проживем. Нет. А что же российский шоу-бизнес? Для звезд пармезан и хамон уже давно заменили хлеб и кашу, которые привык кушать простой русский народ. Вот они-то, наверное, в ужасе от возможных санкций. На дне рождения актера Алексея Панина почему-то накрыт девчачий сладкий стол. Чую, нет, хорошей это жизни. Нарезаю итальянский пармезан и испанский хамон. Итальянский пармезан. Это гуманитарная помощь? Да. Что тут началось? Бомон чуть ли не в очередь построился. Пармезан, да. Пармезан рыбы, но это не очень. Как без него выжить, вы мне скажите? Ну, знаете, войну пережили уж как-нибудь. Какую войну вы пережили? Великую Отечественную. Я очень переживаю, потому что я вчера пошел за сыром. А его не оказалось? И нет. Дозрится хрен с ними. Все мы сейчас бедненькие, мы, знаете, вот сейчас наедаемся, что есть сил. Как вы без них выживете? Ну, а как люди в войну жили? Вообще нечего было есть. Вы знаете, я даже... Война, можно сказать, правильно? Так, не провоцируйте меня. Я, вот знаете, могу сказать, что вот как-то очищаемся, наверное, мы теперь. Будем очищение происходить. Да. Дольше жить будем. Знаете, вот люди на голодании там 40 дней. Вот Джигурда меня учил. И вдруг душераздирающая сцена. Ко мне несут изможденную гламурную собачку. Она без хамона и пармезана точно не жилец. Она предпочитает пармезан, я смотрю. А она обожает его. Так скажите, сейчас в Москве запретят его, как собачка ваша выживет? Ну ладно, собачка, но Оля Бузова, у нее же строгая устричная диета. Оль, я знаю, что вы любитель вот всяких таких вот деликатесов, вы любите очень устрицы, но сейчас их могут запретить в Москве. Что будете делать? Их уже во многих ресторанах запретили. Я пришла, хотела скушать артишоки, мне сказали, что их нет.
Поэтому единственный вариант – провозить на себе. Я был в Испании и привез два хамона огромных. Это нога свиньи, копченые. Да. Очень многое вожу с собой из-за границы в качестве еды. Но, правда, сегодня это становится опасным, потому что во мне видят контрабандисты. Но вот сейчас я буду это делать нелегально. Контрабандой будете заниматься? А что делать, когда у меня есть возможность финансовая? Я сигареты, презервативы, и вот такие даже элементарные вещи заказываю из Америки либо из Европы. Даже сигареты. Потому что все, что делается у нас, это плохо. Правда, у Леши есть авторский рецепт, как отучить народ от пармезана. Надо как Моисей, потому что поколение вымерло. А что скажут самые патриотичные российские артисты? Проверю контингент, участвующий в пафосном концерте ко Дню Москвы. Мы хотим, чтобы вы угостились хамоном. Почему? Что такое? А мы хотим предложить вам вот эти зарубежные вкусности. Я думаю, вы часто их заказываете. Бри, хамон. Почему? Все, мы патриоты. Не, ну что такое? Что, вы недовольны? Вам не нравится? Это ведь хамон испанский, смотрите. Французский сыр абсолютно свеженький. Приятного аппетита. То есть вы такого не едите, нет? Точно мужчина, который любит покушать. Посмотрите. Вот любите? Нет, да подождите, нет. Ну ладно, Титомир вегетарианец, но остальные почему бегут от хамона заморского, как черти от ладана? Но все же не все. А вы знаете, что эти деликатесы скоро запретят в России? Да вы что? Я конечно, поешьте, пожалуйста. Да я специально решила с Киева приехала покормить вам. Спасибо вам большое. Что буду делать без этих всех бри, хамончиков, устриц? Наконец-то сука похудеет. Ну как вот на этом можно похудеть? На этом можно только отъесться. Вот. Поэтому я думаю, что нам это все в пользу. Ну для вас это конкретно будет проблема, если запретят, и вы не сможете это есть. Но посмотрите, это так аппетитно. Вы не представляете, сколько у меня протеина запасника. Ну надо же! Неужели граждане России готовы терпеть любой правительственный маразм? А как насчет попытки запрета якобы вредоносных кружевных трусов? Стас, я боюсь вам предложить их примерить и просто почувствовать, насколько они некачественные. А я почувствую? Не вопрос, конечно, я примерю. И теперь скажите свои ощущения, что как? Трет где-то, поджимает. Да, ну хорошо, а пока. Единственное, что мало. Это единственное, что я могу сказать. Немножко маловато. И сзади жмет, а так вообще даже не плохо. Я про жену бельишко запретили, вот я привезла на него посмотреть последний раз. Что скажешь? Почему запрещают это вообще в России? Что это такое? Дело в том, что вот это вот все носили 10-15 лет назад. Сейчас уже другое. Другие технологии, сейчас уже другие ткани. Вот это то, что посередине, уже сейчас не трет. Слушай, вот на твой бампер. Ну, ты представляешь, твой бампер и стариковское кружево. Но вернемся к главным деликатесам. Моя московская миссия была бы незавершенной, не проверь я, как страдают от санкций главные потребители деликатесов – российские олигархи. Я на тусовке, элитнее некуда. Самые богатые бизнесмены Москвы празднуют открытие VIP-заведения. Вы только посмотрите, какие тачки подъезжают ко входу. В них сплошные Форбсы. Ну, например, Олег Бойко, чье состояние, как здесь говорят, ярд долларов. Следом прекрасные дамы в сверхновых имплантах и в трендах с мировых подиумов. Звезда вечернего Урганта Алла Михеева здесь как бедная родственница. Стоите, я так понимаю, вам стол не даю, да? Дают. Сейчас дают. Сейчас сделаем. Как бы в углу, поэтому... Не спрашивайте, чего мне стоило сюда прорваться, но изгоняла меня лично жена олигарха Романа Абрамовича Даша Жукова. Я ушла, но снова вернулась через служебный вход. И успела заметить еще и олигарха Михаила Прохорова, которого стандартно окучивалось десяток 18-летних полуодетых девушек. Пообщаться с олигархами мне не позволила многочисленная охрана, но эти ломящиеся столы были красноречивее любых слов. Обстановочка безоблачная. Шикарное угощение из мяса краба и морского гребешка. Напиток вечера – мохито с маракуйей. Неужели российским толстосумам вообще по боку сам?
санкции Запада. Они о них вообще хотя бы слышали? Очевидно, этим товарищам не проблема заказывать себе пармезан хоть с Луны с доставкой на дельфинах. А вот остальным 99% населения России остается лишь причитать.